На лижі Павло Алтухов ставав не вперше. Збори в горах для спортсмена справа звична. А ось плічоплі з найкращими лижварями країни ганяти ще не доводилося. Мені просто стало цікаво, як певний експеримент для себе попробувати, як це. Ну, і зробити якийсь старт, але який непривичний для себе, і якби, немає ніякої відповідальності, але просто відчути цю атмосферу гонки. Задоволений було, куча емоцій, звісно, гонка. Таксі пройшла, ну і все-таки і суперники також найсильніші лижники ну, України. До фінішу Подільський каноїст прийшов 20-м із 24-х із неповним комплектом знаряддя. Під час гонки у Павла зламалася палка, та це спортсмена не засмутило. Хоча при повному екіпіруванні результат міг бути кращим. У новому році спортивні навчання триватимуть. Уже завтра спортсмен їде до Туреччини. Там на нього чекають тренування на воді. Такі довгі тренування робимо. Довгу роботу з невеликою інтенсивністю, але великі об'єми. Тобто накатуємо певну базу, яку ми маємо зберегти на весь сезон. Тобто чим більша база, тим краще. Опісля короткий візит додому і знову на тренування до тієї ж Туреччини. Змагальний сезон для Павла стартує в кінці квітня. Це буде Кубок України. Відберуть двох, двох учасників. І перше, і друге місце. Тобто, і цих двох учасників повезуть надалі на етап Кубку світу, на, на два етапи, які будуть відбуватися з інтервалом в один тиждень. І там, де вони будуть поясняти між собою, хто буде брати участь в Олімпійських іграх. Спортсмен перебуває в гарному настрої на новий сезон налаштований позитивно. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.